Доброго ранку, ви дивитесь програму «Ранок на Алтаві». Цікаві та приємні зустрічі, зустрічі знайомства відбуваються в нашому прямому ефірі. От саме така зустріч прямо зараз матиме місце в нашій студії. Ради вітати гурт «Спасибі, мала». Ось так, шановні друзі, і представники цієї музичної формації. Володимир Терновий, вокал, електрогітара. Вітаю. І Олександра Саражин, бас-гітара і бек-вокал. Вітаю. Доброго ранку. Ну що, я вже зазначив, що відповідно буде знайомство у нас. Давайте знайомитися. Отож, спасибі, мала. Ну, звісно ж, назва відразу, не знаю, асоціації можуть бути абсолютно різними. Да, в мене була перша асоціація, кому саме спасибі, да. Хто мала, як то кажуть, да? Ну, ось. Я знаю, що до складу гурту, ну, в мене по списку, відповідно, у вас квартет. Ось, да? Це так. Правильно? Хто так, є так. Лідером? Да, Володимире, ви у нас лідер, да? Чи все-таки Олександра? Да? Я от не знаю, нас Олександру посадили по центру. Да? Фактично лідером, мабуть, буду я, але ми всі якби, є лідерами, ми гурту стараємося вдосконалюватися, стараємося працювати разом. Тобто, як такого лідера в нас немає, але от за основателем, тобто саме буду я. Ну, тобто, добре. Хто об'єднав всіх цих людей? Коли ви об'єднали ось цих от... чотирьох прекрасних людей. О, ну, майже півтори роки тому взагалі відбулося таке остаточне об'єднання гурту, тому що відразу як створився гурт саме «Спасибі, мала», то там кадри змінювалися, люди приходили, йшли, а саме все почалося так серйозно, це більше з Володимира, тобто на те, що у нас гітарист саме. Так. І знайшов я його також через «Іщу Полтава», є такий в контакті спільнота. І, тобто я написав, це вже був крик надії такий, я вже не знав, потрібен що гітарист, так, да? Потрібен гітарист, там потрібні всі були, але от основа була знайти гітариста. Гарно. І я думав таке, викину, і думав, все-все-все, от все. Але мені на наступний день телефонує Вова і каже, давай зустрінемося, спробуємо. Ну, ми зустрілися, і якось воно з того часу все так потихеньку-потихеньку. Ми вже почали напрацьовувати пісні, потім Сашку знайшли, потім знайшли Максима, і от так вже створився наш саме. Так. Знову ж таки, тут я дивлюся по списку по музичним інструментам. У вас також, ви гітарист, да? Ну, гітарист, але зараз... Але більше за вокал. Більше за вокал, так. Я зараз на гітарі не працюю, тому що у нас Володимир, він гітарист такий вже дуже професійного рівня. Він каже, що Володя, ти поки там підучись, так, щоб вже разом можна було грати саме на рівні гурту такого. Так, ну а дівчина бас-гітарист – це взагалі щось унікальне, ну як на мене. Ну, я б не сказала, що це насправді настільки унікально, тому що я знаю кількох, я за що і кажу. Але тим не менше кількох я знаю своїх, скажімо, колег, дівчат, бас-гітарист, у них виходить, ну, якби, не гірше, ніж у хлопців дуже часто. Але все одно, ну, бас-гітарист, от стереотипно, от, не знаю, у мене так, єдине, це такий що... потужний такий чолов'яга, йому потрібно так нормально ці струни. Ну, головне підібрати зручну гітару, зручні для себе струни. І, в принципі, я думаю, що дівчата можуть справлятися не гірше. Нещодавно я дивилася концерт Джо Кокера, і так. У нього чорна дівчина так. Грає на гітарі. На бас-гітарі це дуже ефектно, дуже красиво. І так кажуть, що бас-гітарист, він має бути чорним. Тобто дуже круто, насправді, в неї виходить. Навіть на такому рівні, вже професійному. Тобто ще кумирів собі знайшли, да, Олександр? Ну, піддивляюся. Піддивляєтесь, да? Так, давайте про гурт «Спасибі, мала». Все ж таки, яка ваша стилістичний напрям? От, я розумію, що важко якось зараз в такому розмаїтті музичних напрямів, але хоча б, щоб мати уяву, як то кажуть, да? Ну, більше, якщо до стилю, то це альтернативний рок у нас в основі, але є і рок-н-рольні композиції, тобто ми такий гурт молодіжний і саме стараємось відриватися. Тобто, щоб коли гурт виступав, щоб було весело і нам, і публіці, щоб було цікаво слухати, було цікаво відриватися саме. Тобто, ну, от основні напрямки – це рок-н-рол і альтернативний рок от саме, а от є вкраплення в нас і там десь і нью-метал трошки, є вже там і лірики трошки вкраплення, але то вже так. По суміжності стилів саме. Так, пишете пісні, виконуєте, маю на увазі, власне, свої чи є якісь кавер-версії?
Ну, виконуємо свої, ну, то стараємося свої напрацювання робити. Пишемо пісні, ну, в основі я, але ось і Сашка підключається до цього вже багато, є композиції, які створені, які топовими стали взагалі у нас в гурту. Це Сашка написала саме. Але є в нас така орієнтація на кавери, ну, трішки. Ми от System of a Down, у нас саме є напрацювання невеличке саме, як... Не знаю, це як кумири наші. Ми от просто хочемо, тобто, відчути цю енергію і передати її саме от на що ми орієнтуємося. І думаю, ну глядачові також це подобається. Ми стараємося, у нас ну трішки виходить. Це такий музика цікава. System of a Down, тим більше й вокал ще більш цікавіший у Сержа Танкяна. Так, цікавий. Як у вас? Ну, взагалі, дотягуєте? Ну, дотягую, так, виходить, да? Але ну, де є якісь проблемні питання. Я взагалі ну, я не Серж Танкян, але, ну, але щось стараюсь, щось виходить саме. Ну, от, це як для того, для розвитку дуже цікавий саме виконавець, і у нього дуже такий потужний вокал, і саме навчитися, тобто у нього є чому. А все ж таки, да, ще, якщо вчитися у когось, про System of a Down згадали, да? Є якісь ще такі кумири, скажімо так, от, не знаю, дитинства, юності, які ви зростали і потім намагаєтеся продовжувати їхню лінію. Ну, як саме у нас, то, мабуть, в основі гурту це от є System of a Down. Але так як дуже любить наш гітарист і Саша, це Red Hot Chili Peppers, дуже такі там басові цікавих партій. Так, і так, от так. Сашка у нас також є, у нас басове і соло, тобто це все присутнє, там, ну, все цікаво саме. А от щоб про кумирів, ну, от саме мій, це основний, це System of a Down, а от... А Саша хай скаже. Так, почекайте, да, Володимир, хай скаже Саша, да. Ну, от, якщо говорити про стиль... Я почув про Джо Кокера, да. Про стиль нашого гурту, то у нас Володя гітарист. Він все-таки прихильник класичної школи, тому, мабуть, у нас так багато пісень класичного його якогось такого рок-н-ролу. Ну, ми вносимо свої корективи і виходить така альтернатива більше. Ну, взагалі, у нас більше співпадають смаки музичні з Володою гітаристом. Ну, ми більше такі, все-таки класика, справді. Той самий Red Hot Chili Peppers дуже цікавий. Ну і те, що Вова говорить, що він все-таки не лідер, то це він так трошки прибідняється, тому що організацією концертів, спілкуванням, десь домовитися, щось організувати, це все справа до нього. Вирішити призначити репетицію, всіх зібрати, все-таки це до нього, тому я б сказала, що він все-таки лідер в нашій команді. Ну і ми на нього орієнтуємося. Кожен, я так розумію, має свою справу, якусь основну діяльність, відповідно. Да? А як часто вдається збиратися, от саме репетиції, як відбуваються? Ну, влітку, мабуть, рідше ми збираємося. Ну, все-таки сезон відпусток, канікул. А частіше восени, ну, вже починаємо збиратися. Є якась репетиційна база, да? А, ну, ми орендуємо. Власне, саме немає. Ну, але влітку, я б сказав, ми як сесійні музиканти. Тобто є, у нас запрошення є там на фестиваль, ми тоді є репетиції, так, а зараз всі відпочиваємо, влітку стараємось так. Так, дуже. Щодо фестивалів, знову ж таки, які є вже такі концертні майданчики, які відвідали? Глобального масштабу. Ну, не що глобального. Ну, наскільки глобалізація, звісно, поняття, да. Різне було. Глобального саме такого немає. От нещодавно були в Хоролі на фестивалі Хамфест називається. Дуже круті були команди, море позитиву. Взагалі все було круто, організація там на супер рівні. Ну, я думаю, ми також там супер виступили. Я сподіваюся так на це. Ну, ось... А так, щоб саме по великим фестивалям зараз не їздимо, саме очікуємо запрошення, самі якось там стараємося щось зібрати, але от такого, щоб дуже немає, влітку саме таке більш для музикантів це є режим очікування до осені. Своєрідним трендом є для молодих гуртів, ну, зокрема в Україні, можливо, і в інших країнах, я думаю, це участь у різноманітних шоу. Ну, результатом, да, там, не знаю, Україна має талант і так далі, і так далі, і так далі. Да, от вони там виступають, показують себе, хтось там, як то кажуть, отримує своєрідні певні бонуси від цього. Тобто, або збільшення концертів і так далі, і так далі. У вас така думка була взагалі показати себе десь в телеформаті, мається на увазі, на всеукраїнському рівні? Ні, поки що у нас такої думки не було, поки що не плануємо. Напрацьовуємо матеріал, працюємо над його якістю, щоб він був цікавим.
щоб уже, якщо і виходити на таку на велику сцену, на телеекрани, щоб було дійсно чим вразити, щоб було достойно представити нашу команду. А в Ютубі все одно записи є якісь виступів, концерти? В Ютубі є відзнятий запис останнього концерту, який ми давали, сольний. Ну і там можна переглянути повністю. Все, шановні ще є. Друзі, «Спасибі, мала». Ось так от, да. Я нагадую, назва гурту – це рівно половина учасників цього гурту у нашій студії. Тому, якщо зацікавилися, можете, відповідно, в Ютубі набрати «Спасибі, мала» і побачити. І потім зв'язатися з Володимиром, да, домовитися про концерти і так далі, і так далі. У мене ще запитання. Скажіть, будь ласка, щодо освіти музичної, вона взагалі у вас є чи ви самоуки? Освіта музична, і тому, мабуть, у нас відповідає за основну музичну частину наш Володя – гітарист. Він її має повноцінно, і в нього і музична школа, і музичне училище, тому він професіонал своєї справи. Ну, у мене така трішки базова є, у Максима є базова, ну, а Вова нас, відповідно, підтягує десь. Ну, базова, значить, музична школа все-таки була, да, чи як? Ну, трошки було, так. А, тобто ходила-ходила, потім, а це фортепіано, да? Краще візьму бас-гітару. Ну, не зовсім так. Ну, все одно, як з'явилася от в руках бас-гітара? Мене от не відпускається. От дівчина, бас-гітарист. Ну, знаєте, Пол Маккартні говорив про те, що насправді ніхто не хоче бути бас-гітаристом. Хоча на сьогодні, він казав це дуже давно, на сьогодні я з ним не погоджуся. Ось на сьогодні бас-гітара вийшла вже на той рівень, коли це дійсно цікавий інструмент. І багато хто ціленаправлено на ньому навчається, грає. Ну, от в моєму випадку сталося так, що ніхто не хотів бути бас-гітаристом. У мене були якісь навички гри на акустичній гітарі. Ну, і я запропонувала, давайте я спробую, ну, давайте, інструмент є, ж, давайте я спробую. Ну, хоча це був не мій інструмент, давайте я спробую. Ну, я спробувала. Ну, і скажу, прикипіла. Володима, як виходить? Ну, виходить, у Сашки дуже круто. Насправді, а от я один там без музичної освіти саме, у мене освіта така була. Ну, як вразити дівчину там свої 14-15 років? Так. Це треба взяти гітару, так, піти так, поспівати так. Під вікнами. Ну, саме з цього і почалося. Навчився там оті 4 блатні акорди, і все там потихеньку от почалося. От саме от така вже більш-менш музична кар'єра почалася з того, що у нас був такий дует «Два і більше» він називався. Тобто з другом ми грали під дві акустичні гітари, співали лірику, і було запрошення от у нас в Білике ми виступали. Ми там виступили, але там був акустичний блок, і вже тоді пішли рок-команди. І коли ми дивилися саме рок-команди, я наскільки от загорівся цією ідеєю саме, і от тоді вже було саме от створення. І вже тоді я почав вчитися, ну, правильно співати, гарно співати. Ну, тобто вже от саме з цього почався серйозно так, саме займатися вокалом. Вже гітара трошки відійшла на другий план, а от вокал уже як на перший був. У мене є, знову ж таки, до вас пропозиція в тому плані, що от ви зараз займаєтеся побічною діяльністю, у вас в якості хобі поки що залишається група, да, я так розумію? Ну, фактично так. Да, фактично так. Я от, є одна група полтавська, да, вона має назву «Оторвальд». Ось, да. Колись вона називалася «Круті педалі», так я от вам скажу. Вони також збиралися, десь там грали, щось там робили, а потім в один прекрасний момент вирішили – стоп. Все покинули, да, поїхали до столиці, відповідно, да, і зараз ми знаємо, чим це все, ну, не закінчилося, да, а продовжується, скажімо. Да. В принципі, то, знову ж таки, це може залишатися на такому рівні, тому що я знаю багатьох музикантів, які отримують справжню насолоду не тільки від того, що вони виступають, ще й від того, що приходять люди, дивляться, і все нормально, а у них є хороша, нормальна там, не знаю, робота, там, бізнес і так далі, да? Ось. В будь-якому разі, обирайте для себе те, що вам буде підходити найкраще. Головне, щоб ви створили хороший музичний продукт. Ось. Оце от єдине таке побажання для вас. Тому що дійсно зараз іноді не вистачає такого. Тому що багато рок-команд, але от хороших рок-команд, на жаль, їх мало. Я думаю, що «Спасибі, мала» – це хороша рок-команда. Сподіваємося. Сподіваємося, да. Щоб в цьому переконатися, шановні друзі, в Ютубі можна буде подивитися. І я думаю, що наступного разу ми з вами зустрінемося, і ви прийдете не з пустими руками. Обов'язково. Я не маю на увазі якісь хабарі, я маю на увазі музичні інструменти. Домовились? Так. Все, занотуйте собі обов'язково. Так, ось, так. Да. Якщо літо – це пора відпочинку, значить тоді плануємо на осінь.
Добре, домовились. Добре, домовились. Так. Все, тоді домовились. Шановні друзі, я нагадую, що у нас було знайомство. Для мене особисто приємне знайомство. Я сподіваюся, що для вас також. Гурт «Спасибі, мала». В нашій студії були Володимир Терновий, вокал. Була гітара, да, вона десь ще є. І Олександра Саражин, бас-гітара і бек-вокал. Ну що ж, успіхів вам. Дякуємо. До нових зустрічей.